Я Пісецька Юлія Володимирівна. Я громадянка України з міста Запоріжжя. Я багатодітна мама та удова. Я хочу висловити свою щиру подяку усім словацьким прикордонникам, усім волонтерам Словаччини, які прихистили мою дитину, допомогли перетнути їй кордон самому. Моєму сину 11 років. Він дістався потягом до кордону Словаччини. Його зустріли прикордонники, які допомагали, водили його за руку, допомогли перетнути кордон, пропустили на той бік у Словаччину. У Словаччині його зустріли волонтери, які нагодували мою дитину, відвезли її до Братіслави. Я дуже вдячна за те, що ви врятували життя моєї дитини, бо поруч з моїм містом є атомна станція, яку російські окупанти обстрілюють, і вона горіла. І я не можу залишити свою маму, їй 84 роки, вона не може сама пересуватися. Я посадила сина на потяг, відправила його до кордону Словаччини, де його зустріли люди з великим серцем. У вашій маленькій країні живуть люди з великим серцем. Врятуйте наших дітей, будь ласка, захистіть наших дітей українських.